Ранковий випуск новин до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. Весільний рекорд встановили в Кам'янці-Подільському. 25 пар наречених у день закоханих побралися просто неба на вірменському ринку біля ратуші, де після реєстрації шлюбу на молодят чекало фаєр-шоу, весільний торт та спів українських гуртів. Світлана Порбок теж була в числі весільних свідків. У день закоханих 25 пар закоханих з усієї України приїхали в Кам'янець-Подільський, щоби на очах у численних свідків сказати одне одному. Ваші оплески. Наречені Катерина і Максим за спільним відтепер прізвищем Осітрове вирішили побратися саме цього дня. Молодята кажуть, вірять, що шлюби укладаються на небесах, а Святий Валентин допоможе їм зберегти взаємне кохання. Найкращий день. Це доля. Просто так склалося, дійсно. Шлюбні церемонії на День закоханих в Кам'янці проводять щороку. І кожного разу, вважає заступник міського голови Вадим Савчук, такі реєстрації стають кращими і видовищнішими. Стартанули в проєкті «Шлюб за добу», а сьогодні робимо наймасштабнішу таку акцію в рамках цього проєкту, саме на День закоханих. Під відкритим небом розписуємо 25 закоханих пар. 25 пар, говорить одна із весільних упорядниць Кам'янець-Подільського Беата Логін, це рекорд міста. Але, каже дівчина, суті родзинка пишної церемонії не в масовості. Не варто дивувати якимись декораціями чи ще чимось. Потрібно дивувати своїми почуттями, своїм коханням, своїм відношенням один до одного і своєю щирістю. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Скарби Поділля під такою назвою в обласному науково-методичному центрі культури та мистецтв відкриється виставка, присвячена подільському розпису. В експозиції більше 70 авторських робіт, виконані в дитячих художніх школах і школах мистецтв Хмельниччини. Серед них понад півсотні зразків оригінального подільського розпису, виконані у форматі А3. Усі теми відмальовані на основі досліджень літератури, побутових речей і інтер'єрів подільських хат, розповідає заступник директора Хмельницького обласного науково-методичного центру культури та мистецтв Таїсія Стан. Ми знаємо такий розпис, як Петриківський розпис, так, як знаємо, як наш в області Самчиківський розпис, вже відомий добре Яворівський розпис, а от Подільський розпис, він мало відомий, він трохи забутий, і ми хочемо його відродити в нашій області, щоб наші художники, наші майстри народного мистецтва використовували ці зразки в своїх художніх творах. Історію Луганського майдану покажуть в обласному центрі. Сьогодні у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва відкриють виставку світлин із назвою «Луганський майдан. Сторінки спротиву». Її автор Олександр Волчанський був на тамтешньому майдані з першого дня та фільмував усі події. Загалом він відзняв 7 тисяч світлин. Відкриття експозиції у Хмельницькому заплановано на 16-ту годину. На четвертому місці зіграє хмельницький «Новатор» свій наступний матч у чемпіонаті України з волейболу серед команд Суперліги. За два тижні клуб зустрінеться з лідером змагань – харківським «Локомотивом». Після 10 турів змагань на рахунку хмельничан – 39 балів. Вони виграли 13 з 20 зіграних матчів. Чи боротиметься «Новатор» за медалі в сезоні, вирішать ігри плей-офф, пояснив президент обласної федерації волейболу Іван Терещук. Ігри плей-офф проводяться по італійській системі. Тобто перше місце після двох кол регулярного чемпіонату грає з восьмим місцем, друге місце з сьомим, третє з шостим і четверте з п'ятим. Переможці грають далі, вже вихід в полуфінали, фінали, четвертьфінали. Тобто, а програвши команду вже більш за нижчі місця. Це всі новини на цю годину. Гарного всім дня!